Ну що ж, відмітали чи не відмітали перед Пасхою? Прибирали, не прибирали? Місто в жахливому стані, дороги в жахливому стані. Значить. Я думаю, у кого які є питання зараз? Немає питань, так? Значить так. Території навчальних закладів, території культурних закладів, закладів культури, природні території, маю на увазі. Цей тиждень у нас буде в місті тиждень прибирання, наведення ладу. Значить, житлово-комунальні організації, взагалі всі підприємства, установи організації, лікарні, це стосується всіх. Всі повинні прибрати свої території, прибрати так, щоб ні листя не було лишнього, ніде не було якихось там раптово знайдених мною відкритих люків, десь ще чогось, щоб був у нас лад і порядок. Що там у нас на всю суботу буде? Що там посвятається? Так, якісь є два? Неділя поминальна на Голівна. Ні, неділя, я знаю, то поміщенка пряма за стол буде. Якщо ми на цю, на 21-го загально, державну побуду. Нам ще треба забути до цього загальну міську. Дві дороги нам треба. Значить, давайте цю суботу по навчальним закладам теж, я маю на увазі старші класи, теж визначить, де парк, де сквер. Був свідком неприємної ситуації однієї буквально перед вихідними школярі. Не знаю, не став за ним бігти, не здоганяти їх. От, перед вихідними школярі, ну, клас 9-10. Йшли з баночками. Баночки пива чи баночки слабого алкоголю, я так і не дивився. Йшли по парку, подопивали цигарку, викидали, покидали парк і пішли. Школярі, реально школярі. Ну, може, звичайно, і училище якесь, але це, ну, школярі 9-10 клас максимум. То вони такі не знають. Тому для того, щоб всі розуміли, наскільки це важкий труд двірника, наскільки важкий труд підтримувати порядок в місті, старші класи, освіта нехай сама розподіляє, який парк, який сквер, робити десант, ну, там перша школа у нас є, меморіал, там ще щось. Тобто, я не кажу, там місто прибирати, от якісь такі ділянки, визначиться, самі визначиться. Є сквер авіаторів, є третя школа, є там ще щось там. Тобто подивіться самі, я маю зараз на увазі саме старші класи, ті, хто виходять з життя. Я дивився те, як виховують в школах Японії дітей, те, як їх там навчають. І там в японських школах навіть прибирання займає. Там заступають наряди, я так розумію, чергування. От, і прибирають все самі учні. Це дуже дисциплінує. І тому, мабуть, у них при дорозі на траса стоять туалети. Не те, що там чисті, а зовсім повністю. З туалети папером не вкрадені. Сушилкою для рук класною, не вкраденою, не побитою, не вмальовані. Чисті. Я особисто там не був, але мене друзі нещодавно повернувся звідти. Траса їде, так на зупинки на трасах є, а там повністю все облаштовано, як в аеропорту. І це звичайні автобусні зупинки. Без нічого, без дії нікого. Ось. Тепер. Ще можна пропозицію? Так. Да. А давайте в п'ятницю приберемо. Подивіться, ось Пасха рання, на кладбище люди містилися, в суботу ж на роботах, вчителя побіжать, що в суботу на кладбище люди. Я, що стосується освіти, я ж кажу, визначайтеся самі. Давайте в п'ятницю, так. Да. Давайте в п'ятницю, тому що у вас навчальний процес, вам там краще видно і знати там все. От. Але протягом тижня території шкіл і прилеглих, наприклад, 12-та школа. 12-та школа, територія по Бордю. По Бордю дороги по один бік, по Бордю дороги по другий бік. Пофарбовані дерева. Побілені всюди має бути, абсолютно всюди. Всі жеки. На цьому тижні
буде відсутня деякий час Тетяна Григорівна на Земці. Де Мусієнка? В командіровку. Де вони там? В Сумах. В Сумах? А хто погоджує відрядження? Особового складу. Він людина військова. Військова. Він знає, що це таке. Є таке поняття в армії, як стройовий смотр. І тепер це буде кожного тижня. І тому директору ЖЕКу, якого, от, зокрема, це стосується ЖЕКу, якого буде найгірше укомплектоване шансовим інструментом. Жилеточками чи там перчатками. От я дозволю Мусієнку брати ломаку і бити в голову директора ЖЕКа. За це. Бо я проїхався в суботу і подивився на ЖЕК. От найкраще укомплектований ЖЕК. 7/3. От найкраще. Сидіть, я вас нічого не питав. От реально найкраще. А за то деякі ЖЕКи скотчем приматували до діржака, до черенка лопату. Я вже не буду говорити про інше. Значить, буде, де це буде шикування робитися? Ми визначимося, але всі там зберуться, всі ЖЕКи, всі двірники. Чи це буде на території центральної, там закрита територія, чи це на території житлосервісу. ЖЕК Південний, Центральний, 7/3. Житлосервіс, всі зібралися двірники, біля них став директор ЖЕКу особисто. І показали свої лопати, показали свої мітлі, показали, що вони мають. Не дай Боже, десь буде щось в плачевному стані. Не дай Боже. Тому що, наприклад, ЖЕКу 7/3 я побачив, що можна комплектувати шансовим інструментом за курсом. Можна. І чути, ні бачити, нічого не буде. І з Мусієнка зніму сім шкур. Якщо, не дай Боже, я побачу десь у когось труп палок. Такі, як я побачив п'ятницю в суботу. У деяких ЖЕКів. Не дай Боже, я дізнаюся, що в якомусь ЖЕКі, наприклад, центральний крем, майстер буде сидіти на базі в той час, коли двірники самі будуть ходити неприкаяні. По місту, не знаючи, як правильно те, що правильно піднести. Не дай Боже. Мусієнка завтра призначить вам, на котру годину це буде пів на стройовий смотр. Ну що, рано зайняті всі, зранку ганяти нікого ніхто не буде. А от десь може там. Він скаже, на яку годину, будемо дивитися. Значить, Тетяна Григорівна, сьогодні, поки ви на роботі, то розподілити, хто у кого, яка закріплена територія. Зараз є у нас муніципалітет, ми її не чіпаємо. Хай займається цвинтарем, там може якась допомога потрібна, може техніка, може ще щось там. Одразу, якщо це у нас прямий ефір зараз іде, значить, звертаюся до всіх, хто мене тут бачите зараз, чути. Я прошу, не купляйте ви цих пластмасових квітів покійникам. Ваші пластикові квіти, ну, просто зовсім не потрібні. А ці пластикові квіти не ви, як засмічують околишнє середовище. Їх ні спалити, їх ні викинути, ні куди їх дівати. Тому, будь ласка, не купуйте пластикові квіти. Краще почистіть ту могилку, посадіть там же квіти, там, через там, я не знаю, чи якісь саджанці там посадіть, чи якось, які там спосіб, де вичистити квіти сажаються. Я вас прошу. От живі квіти, це буде свідчення вашої турботи, свідчення того, що ви не забуваєте про ту людину, яка пішла в кращий світ.
Ну що, та людина, яка пішла в кращий світ, вона точно не бажає зла в цьому світі. А ви робите зло в цьому світі, купуючи ці пластмасові квіти, під час виробництва тільки яких страшенно забруднюються в околишнє середовище. А потім самі ж всі і хворіють раком, і різними нехорошими захворюваннями. І звідки воно взялося? А це все речі взаємопов'язані. І коли приходиш на центр і бачиш там ростучі квіти біля мобілок, на мобілках, там як воно там де, ну, помітно, що люди доглядають, люди пам'ятають, а це найбільше, що ми можемо зробити для тих, кого з нами вже немає. Це пам'ятати про них. Тому, будь ласка, постарайтеся якось все ж таки обмежуватися без, ну, ці квіти, не купувати пластику. Значить, перелік муніципалітету на всіх цвинтарях штук по 10 інформаційних табличок. Звичайно, на річки дерев'яні табличка формату А4, може А3, якщо у вас вийде. Змайструйте. І мотиватор не купувати пластикові квіти. Там як вони на смітниках потім опиняється, що це таке. І мотиватори купляти живі, ну, тобто саджати квіти. Не купляти живі, там, ну, теж сміття буде потім викидати. А саджати квіти. От ці мотиватори повинні бути. Далі. Економія всі завдання і фініка. Підготувати інформацію зараз по акцизу. По 5%, які у нас плачуються, які йдуть для нас бюджет. І показати основні, хто основними платниками акцизу у нас є, а хто є підозрілими платниками акцизу. Такі, наприклад, які підприємці, які мають торгівельні точки, і не одну. Але чомусь от акцизу сплачують дуже мало. І розпочнемо кампанію зараз по населенню, по серед громади міста, щоб всі вимагали чеків. Всі вимагали чеків в найдрібних точках, де там реалізується там кава, чай і мені зараз інформацію. Готуйте. Я визначаю, ви там вже розбираєтеся. Ні, все одно, хто що у вас чим займався. Робіть спільно. Значить, мені цю всю інформацію надати і подумайте, як ми будемо інформувати громаду там, через газети, через радіо, телебачення, щоб вимагали чеки, тому що ці 5% – це наші дороги, це зарплата дошкілля, це зарплата позашкілля, це медицина, це все. Тому що я знаю, що, наприклад, в супермаркеті вони сплачуються, як це там все йде через касу. А от такі от не зовсім чисті на руку підприємці, вони не сплачують. Так, значить, теплогарант і решта комунальних підприємств, в тому числі, обов'язково, всі без виключення. І трамвайні, і комунсервіс. У всіх є ділянка, яку треба доглядати. Комунсервіс. Скільки у вас людей працює на підприємстві? 6. От, наприклад, 6 людей. Вибираємо місце, де? Десь. От, або, наприклад, їх не проти їхньої там, де їх офіс є, або десь в центрі, якусь клубу, або ще щось. І от вони от 6 мають показати, якось вони за цим доглядають. Тобто раз в місяць там вони будуть там роботи, зараз вони будуть капітальні там порядки, а потім будуть доглядати. Ну, звичайно, що підрядна організація буде там здійснювати полив, якщо там квіти, і так далі. Є табличка, що стояла. Але за цим доглядає, або цей подарунок місту робить комунсервіс. Сідайте. От, значить, територія, яка закріплена за теплогарантом, це територія туди до виїзду на Суму. В минулому році ми допрацювали, дуже погано поприбирали, дуже погано доглянули дерева, кущі. Значить, з сьогоднішнього дня, там Тетяна Григорівна сьогодні вам покерує всіма, з сьогоднішнього дня починаєте там роботи, поки ви всіх ще не позвільняли на
на сезон, на теплий, на пору року. То, будь ласка, давайте там попрацюйте. Значить, там повинно все бути вичищено, ніякого знаку не повинно бути. Ні, всі бордюрки всі повинні бути побілені, відкриті, дерева всі повинні бути побіленими, зайві гілки підрізані, поки можна їх ще підрізати. От, щоб люди приходили вільно, а не чіплялися там за щось. Це стосується всіх. Є у нас, наприклад, фінансові ще відділ, да? Фінансовий департамент міської ради. Значить, теж визначаєтеся, де у вас, що у вас, за чим ви доглядаєте, і це ваше. Так само десь і я собі щось беру, за чим я доглядаю. Так що так. Основний акцент зараз на прибиранні міста. Зараз цей тиждень самого рання. Після того, як будуть прибрані прибудинкові території, або, можливо, перед прибиранням прибудинкових територій, і до перемоги. Всі знаходяться на вулицях і всі викривають сміття. Окремо прошу ділити увагу, тому що у нас заборонено спалювання сміття. Ну, вісти там та й далі, всі знаєте. Просто про це пам'ятайте, так? І я думаю, нам треба визначитися з територією, де ми приберемо, яку ми приберемо. Я думаю, що це повинно бути три місця. Так? Три місця, де ми протягом тижня маємо навести лад. Ну і, звичайно, основний удар у нас повинен бути на суботу. На суботу це, я думаю, нам треба прибрати вздовж залізничної колії. Значить, Тетяна Григорівна, там Усієнка повернеться, значить, разом з ним. Давайте залізничників, там апарат міської ради рядом якось визначить. Попросіть бульдозер, який ніяк ми не відремонтуємо на водоканалі, йоки-палки. Ремонтуємо, де не відремонтуємо. Бульдозер попросіть на 0,30 позовного. І після того, як там прибереться сміття, оце територія від проспекту Миру до Успенсько-Троїцького. І туди трохи далі. Значить, подумайте, хто у нас прибирає ділянку, доприбирає ділянку там по прорізній до виїзду із міста до заправки, по прорізній саме. Значить, Фещенка. Я зайду зараз до вас в ЖКГ. Треба продовжити відсипку основних таких ям по центральним дорогам міста. Обов'язково з сьогоднішнього дня, не завтра, не післязавтра, не ще він купив, та почекаємо, не почекаємо. Значить, поточний ремонт доріг. Я зараз передивлюся вас все, що ви там напланували. Одразу кажу, буду бити боляче, якщо ви сюди би написали уяри. Дуже боляче буде. Уяри, він зробив один уяр по професійній. Жодного уяра там себе вилітало. Уяри це до зайця 117, це тріщинки зароблювати, а ніякі великі ями. Просто мені дійшла інформація, що ви там дуже багато де понаписували уяри. Так. Ну і зараз я хочу побачити через годину, що у нас місто прибирається, сюди все вилітається. Да. От ми якраз і влаштуємо великий парково-господарський день. Так, у кого є запитання до мене? До поліції, у кого є запитання? Давайте послухаємо представника поліції з доброго відео, а потім... Шановні міські голова, шановні присутні. Стан оперативної обстановки за місяць. Протягом тижня до чергової частини Кам'янського поліції надійшло 297 заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події на території міста. Посеред 9 з них особою правопорушення встановлено. 30 з розліками кримінальних правопорушень, по яким потрібно здійснити перевірку в рамках досудового розслідування. Профілактика злочинності на вулицях міста. Протягом тижня здійснювалося патрулювання вулиць та інших громадських місць, переважно в вечірній та нічний час, як співробітниками групи реагування патрульної поліції, так і за рахунок особистого часу співробітниками інших служб, що зробить 3-5 додаткових нарядів. Забезпечено публічну безпеку та порядок під час проведення заходів
Великодня у церкві, це була храм міста Таганрогського району. На якому було задіяно близько 74% поліції. Проводилися оперативні розшукові та протиповітряні заходи по виявленню та документуванню фактів незаконного наркотиків. Відпрацьовано 9 кафе-барів та перевірено 2 осіб, які перебували на диспансерному обліку та допускали вживання медичних препаратів. Протягом тижня на території міста Конотоп задокументовано 6 фактів щодо незаконного обігу наркотичних речовин, стаття 309 Кримінального кодексу України, інформація, за якими внесена до ЄРПР. Запитання щодо вандалізму на кладовищі по вулиці Вирівській. Є якісь дані? На даний час особи не встановлені по вулиці Заради. Ну, до речі, щоб ви знали, у нас вандали погуляли, в лапках погуляли на цвинтарі і потрощили пам'ятники. Пам'ятники абсолютно різним людям, просто тварі. Це зробили на Пасху. Просто на саму Пасху. Я думаю, що там хрести стояли, що там погуляли. Там різні мармурові пам'ятники погуляли, чорні і білі старі, і хрести поламані, які металеві були. Я думаю, що вам треба промоніторити соціальні мережі, зокрема заборонені ВКонтакті, і подивитися, які групи є в Конотопі, там, де можливо якісь фанатики антихристи. Ото на них звернути увагу, якось спробувати на них вийти, і я думаю, що ви знайдете, хто це. Тому що який би там не був п'яний неадекватний, ну, йти на цвинтар, валяти пам'ятники, людина такого не зробить. Тобто це якась людина, яка, або люди, група людей, які мають якісь там відхилені, там сповідують якусь віру нечистого. Тобто це люди, ті, які робили це цілеспрямовано. І, мабуть, вони би більше зробили, і хтось, мабуть, їх злякав. Ну, це моя така думка особисто, тому, будь ласка, прошу також її взяти до уваги. Так, у кого ще які є запитання? Ви можете бути відомими, значить, робота з підприємцями. Прилеглі території повинні до магазинів, закладів, всіх, які у нас є в місті. От, зокрема, я прошу звернути увагу, є на Котляревського, це 2 номера, от там є магазин одноповерховий. От я вже робив минулого року зауваження людям, там, які є власниками того магазину, то вони не хотіли бордюр прибирати, вони не хотіли ще він прибирати. А зараз там вони продають алкоголь, там виходять алкаші, прямо там розпивають його той алкоголь. І стаканчики пластикові, пляшків, то воно валяється, це повністю по газону. Газон повинен бути там не то, що у них за їхнє таке от, вибачте, жлобське ставлення до всього, просто жлобське. А газон ми тепер повинен, я не знаю, бордюрки повинні бути відкриті, побілені, якісь квіти повинні бути посаджені. Проведіть, будь ласка, з ними роботу. От на їх прикладі покажіть всі. Хто ж ще має сказати? Я ще хочу сказати, можна? Я, користуючись нагодою, що ми зараз в прямому ефірі, хочу звернутися до керівників комунальних підприємств, на балансі якого є колодязі, каналізаційні колодязі, просто люки, інші мережі протягом сьогоднішнього дня. Всі їх обстежити, щоб не було так, як приклад по вулиці Михайла Суслова біля магазину АТБ. Відкритий люк більше місяця вже, і нікому до цього немає діла. До кінця дня сьогодні обстежити на моє накрити, Вадим Романович, а вам сьогодні до обіду підготувати листи на інші організації, підприємства, на балансі яких є мережі, щоб вони протягом завтрашнього дня обстежили і теж надали письмову інформацію до кінця завтрашнього дня. І це все відправити в електронну поштою, щоб ми не зволікали. Бо це життя, здоров'я людей і в першу чергу дітей. І ще одне. Я не бачив фактичної роботи щітки. Щітки та яка у нас підмітає вулиця.
Двірники скажуть, що пів Успенсько-Троїцької проїхав, потім поїхав, заїхав, виїхав, переїхав. Сьогоднішнього дня я маю бачити всі абсолютно акти виконаних робіт. І поки я не передивлюся їх, і поки я не побачу дійсно особисто на власні очі, це протокольне доручення, поки я не побачу на власні очі акти виконаних робіт. У випадку, якщо виїжджає щітка, чи будь-яка механіка, будь-яка техніка виїжджає, і вона виконує роботи неналежним чином, тобто стерта щітка, полівайка зараз нам треба буде, полівайка не так поліває, не туди ліє, чи там іще щось, значить, навіть сходу і за це гроші не платяться. Не дай Боже. Значить, зараз нам потрібна щітка, і вона повинна працювати від 8.00 до 17.15, в залежності від потреби. Вулиці всюди, де є асфальтобетонне покриття, особливо там, де були зроблені асфальт минулого, позаминулого року, до кінця тижня повинні сяти просто сяти. Значить, четвертий тон Успенсько-Троїцький, прошу не забувати. Там, для 7.3 нагадує. Не дай Боже, хоч там допустимо світі 2 см менше, ніж потрібно повинна бути щітка, все, значить, ми не платимо за роботу щітки. Ви почули? Сьогодні щітка має працювати. Повинен бути порядок. Що там? Так, кажіть. Сідайте, пане Романович. Пропозиція до управління праці. Станом на сьогодні вже промоніторили вже літній, ну, скажімо, теплий період, коли вже просохло, у нас транспорт ходить на рівні 70%. Тоді, як за договорами, він повинен виходити кількість його не менше 95%. Крім того, номер 9 і номер 17 не надає згідно договорів інформацію на службу 1506 про вихід транспорту. Хоч надає, хоч не надає. Я пропоную, ми підготуємо аналіз і платити відшкодування згідно того виходу, ну, крім того, вжити заходи. Я не пропоную, а так має бути за замовчення. І плюс треба подумати, які штрафні санкції будуть вони вживатися. Тому що той самий Карунд... Неможливо це вже терпіти. Карунд має фракцію 4 депутата міської ради, які не проголосували за жоден капітальний ремонт доріг, за жоден капітальний ремонт доріг Карунд не проголосував, а це Олександр Вікторович Кирій, протягом більше ніж року. При тому, що у нас гроші є. Кирій не голосує за дороги, хоча сам маршрутки пускає. А потім присилає сюди мого однокласника, який є директором Корунда, Шкаліну Юрку. Юрка тут стоїть, плаче тут. Соплі витирає йому. Так ото хай Київ проголосує за дороги, будуть дороги. А не будуть їздити, то хай Шкаліна сюди зі собрами не приходить. Взагалі хай не приходить, бачити не хочу. У мене з днем народження відповідь. Звичайно, так. Ну що, якщо все, значить я зараз прийдуся. Прийду у вас, буде там нарада в ЖКГ. Я зайду в ЖКГ. Мені вийде зараз все, що буду вам говорити. Так. Давайте ролики. Історія і мова. Відомості донесли до наших часів історію про великий похід київських князів до Константинополя. Спочатку ескорт і дід збиралися до Царгорода служити візантійському імператору. Але осівши в Києві і відчувши свою силу, ескорт і дід наважилися оголосити себе ворогами Візантії. Вони спорядили 200 кораблів і рушили Дніпром до Чорного моря. Увійшли в Босфор, спустошили вогнем і мечем його береги і взяли в облогу Константина. Візантійський імператор Михайло III у цей час воював з агарями. Почувши про небезпеку, яка загрожує його столиці, він поспішив до Константинополя. Перемогти ворога він навіть не сподівався і покладав надію лише на диво. І вона
осталось, забирайте за ними візантійських літописів. У Лахернській церкві на березі затоки зберігалася риза Божої Матері, до якої звертався народ у часи лиха. Патріарх Фотій урочисто і шанобливо виніс святиню на берег і занурив у море, тихе та спокійне. Раптом здійнялася страшенна буря, яка рознесла і знищила руський флот. Візантійські джерела стверджують, що варязькі язичники після цього випадку відрядили послів до Константинополя з проханням про святе хрещення. Окружна грамота патріарха Фотія є достовірним підтвердженням того, що недавні люті вороги імперії обличили поганство і прийняли християнство. 879 року в Новгороді помер Рюрик. Після 15 років правління він передав владу над північними землями і опіку над малолітнім сином Ігорем своєму родичеві Олегу. 882 року Олег зібрав військо з варягів та північних слов'ян і вирушив на південь. Спочатку захопив Смоленськ, а незабаром скорив і Древній Луч. Розсадивши у містах своїх вояг, сам пішов на Київ. Новгородський князь знав, що в Аскольда й Діра велике військо, а самі вони хоробрі воїни. Тому вдався до Хитрощі. Підпливши до київських берегів, Олег залишив більшу частину війська у засідці на Чорнах. А сам назвався купцем і запросив Аскольда та Діра на зустріч. Ті прийшли, але на березі їх оточили Олегові воїни. Вийшовши наперед, він сказав: «Ви не князі і не знаменитого роду, а я князь». І показавши Ігоря, додав: «Ось син Рюрик, Аскольда і Діра були на місці». Так від імені юного Ігоря в Києві почав правити Олег. «І буде Київ матір'ю Городівської», – сказав князь. Це був 882 рік, коли під владою одного князя об'єдналися північні та південні землі, створивши нову державу – Київську Русь. Тепер про мову ще. Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні відповідатиму на ваші питання. Наша глядачка Жанна Вітковська запитує: копія вірна чи правильна? Адже вірним може бути кохання або дружба. Допоможіть розібратися. Цілком правильно. Вірним можна бути в коханні, в дружбі. Вірно можна нести службу, адже це слово означає відданий, який заслуговує довір'я, не зрадливий. Зрозуміло, що копія документа не може бути відданою і незрадливою. А ось як же правильно сказати? Ось тут можливі два варіанти. Копія відповідає оригіналу або згідно з копією. Саме кліше «згідно з копією» усталилося в ділових паперах. Тому, шановні паспортисти, працівники відділу кадрів, секретарі, от засвідчуючи точне відтворення документів, використовуйте кліше «згідно з оригіналом». Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови. Так, ну що, поспілкувалися, зараз окремо всі канали будуть заступниками і так далі. Мене зараз цікаві пишучі, звичайно, ЖКХ. Також хочу звернутися до місця, до мешканців міста Кнуток, то взагалі до українців, які нас дивляться зараз в прямому ефірі, будуть бачити це нашу, всю нашу нараду. Давайте за цей тиждень наведемо лад в наших містах, селах. Хочу особливо вам звернути на приватний сектор. Дуже багато, так би мовити, бардаків у нас під приватними будинками. Якісь люки, хтось побиляв, хтось комусь попідкидав, щось десь там валяється. Якщо ви не в силах прибрати під своїм подвір'ям, зверніться, будь ласка, до голів квартальних комітетів. У вас на кварталах мають жити, проживають молоді люди, які вам допоможуть. В випадку, якщо навіть вони вам допоможуть, то допоможемо ми. Тому, будь ласка, всі повинні бути чисто під подвір'ями, повинен бути лад. Ну, ви знаєте, що гігієна, все, залог здоров'я, ще дитяча садочка говорила. От якщо у нас буде лад в місті, лад під своїм будинком, тоді буде лад і держава. Зараз
Всім дякую, бажаю гарного робочого дня, гарного робочого тижня і слава Україні!